Я би так хотіла, щоб вони стояли завжди. Ці квіти мені чоловік подарував 1 листопада, коли він був в Чернівцях, а 9 листопада його не стало. Він в дорозі. Ми чекаємо. Його останнє повідомлення було: «Сонечко, виходимо на завдання, зв'язку не буде тиждень». І я не переживала, бо він сказав, що не буде зв'язку. Я була абсолютно спокійна, що з ним все нормально, тому що він сказав, що зв'язку не буде, значить все нормально. Але ось така сумна новина застала нас за допомогою соціальних мереж. І ось один з його підлеглих, який вже зараз демобілізований, він подзвонив до своїх друзів в частину, і ті сказали, що зводного більше немає. Він не знав, що ця інформація ще офіційно не оголошена. І він виставив пост у Фейсбук. Але тіло його ще не забрали. Цілу ніч ми молилися, тому що це було дуже важливо для нього. І вже в понеділок нам сказали, що побратими тіло забрали, готують до відправлення в Чернівці. Мені розказали, що вони виходили з оточення, і був скид з дрона, і він зразу загинув. Він виконував накази. Я вважаю, що все ж таки Бог дав розум нашому керівництву, і вони знають, що вони роблять. І я щиро сподіваюся, що ця дія була немарна, тому що ніколи я не зможу поїхати на місце, де він загинув. Я знаю, де він загинув. Селище Дар'їно Курської області. Але це буде Росія. А в Росію ми ніколи ніхто вже не поїде. Це Мурчик. Його нам тато привіз скринок. У нас є фото, як він ще з Мурчиком. Мурчик такий маленький-маленький, фото з ним. Він для нас тепер не був зовсім іншої цінності. Я взагалі боялася, що він піде добровольцем, бо він патріот в першу чергу, він дуже любив Україну, але найбільше він хотів захистити свою сім'ю. Але він сказав, якщо мене покличуть, я піду. Оскільки я переживаю зараз у Польщі, я не знала цього, вони взагалі від мене приховували. Те, що татові подзвонили, що він мобілізувався. Спочатку його відправили в Академію сухопутних військ в Львів. Він там проходив навчання десь приблизно 40 днів. А потім, коли вже їх розподіляли, до них прийшов, вони казали, що це купці приходять, і його забрали в морську піхоту. Взагалі він дуже любив жартувати, але коли він приїхав вже останній раз, мені здається, йому вже не було до жартів. Він був стомлений, він сказав, що я вже не можу. Вони були 2 тижні на ротації в Дніпропетровській області, в селі Хорошому. Це єдиний час, коли він не був на передовій. За ці 2 роки і 4-5 місяців він мріяв бути на весіллі у доньки. І коли він останній раз приїхав, вона сказала, до нас прийшли гості з маленькими дітьми, він запитав її, а коли вже я стану дідусем? Наше весілля було заплановане, якщо я не помиляюся, на 18 лютого 2022 року. Але тоді вже почали відміняти рейси, нам відмінили рейс, і ми не могли приїхати. Я казала собі, що я, ну, і родині, і моєму нареченому, я не уявляю свого весілля без тата. Я його єдина донька. Як я можу своє весілля провести без тата? Ну, а зараз, де би я не була, він завжди буде зі мною. Я собі його завжди буду пам'ятати, як він мене останнього разу відвозив на потяг. Він включив в машині свій улюблений рок, і ми їхали під той рок на вокзал. І я, звісно, плакала, бо я кожен раз плакала, як ми з ним прощалися. Він ще до мене пальцем так посварив, щоб я не плакала. І я собі тепер це постійно згадую, цю картину. Звісно, цього разу, коли я приїхала на вокзал, його там не було, але я собі уявила його так, як він там був. Він був такий чисто цивільний чоловік. Його характер і така сила волі, він сам собі зробив. Він ніколи, як у нього не було ні задні, ні...
завжди був напереду, завжди був разом з солдатами, бок о бок ми і в окопах були. Для солдата він все був готовий дати все. Був дуже порядна, чесна людина і був огромний сили волі чоловік. Ви знаєте, оце зараз я читаю співчуття, яке висловлюють нам у Фейсбуці. Всі вони пишуть, що він був доброю, чуйною, щирою людиною. Я б так хотіла, щоб його так запам'ятали. І я думаю, що я так себе тішу думкою, що, можливо, не одну людину він врятував. Тому що стільки людей йому вдячні, і стільки людей про нього пишуть, і стільки його згадують. І він не на показ робив це, тому що він казав: «Я йду туди, щоб вони не прийшли сюди». Це для нього було головне. Він захищав Україну, він захищав нас, він захищав свою сім'ю.